Не їдь на веб-саміт, якщо в тебе нема чітко вираженої експертизи, бо ти просто зільєш бюджет. Сьогодні про все, як обрати конференцію і чому саме нішові конференції зараз працюють краще, ніж великі технічні конференції. Це 101-й подкаст. Ми починаємо. Привіт, Антоха. Салют, що робив? Та що робив? Що? Ранок, трошки сонячно, все добре. Що у тебе? Кайфово, я от дивлюсь, як ми 100-й подкаст випустили, і стільки Мгм. коментарів, стільки підписників. Це ж треба просто було людей запросити до нас в Salesmates Library, розумієш? Вони чекали 100 випусків. Да, от хтось чекав на 100-й випуск, щоб нарешті підписатися, поприкинь. Але да, друзі, якщо ж ви не знаєте, там в попередньому подкасті, я не знаю, чи встигнете ви, тому що ми ровно тиждень дали на те, щоб попасти до нас в ком'юніті. Да, 100-й подкаст прям супер залетів, він іде так класно. Так, тому через 3 дні будемо робити розіграш. Дочекайтесь. В понеділок ви всі, хто коментував «Я хочу в Salesmates Library» під 100-м випуском, буде відповідь, хто ж таки отримав річну підписку. Да, і вас в дескріпшені до цього подкасту, там і інших подкастів, ви знайдете наші соцмережі. Ми будемо проводити це в онлайні в соцмережах для того, щоб ви подивилися, як ми рандомним способом просто обрали цю людину. Все по-чесному. Так, А тепер ну що, повертаємось до Лісабону, до веб-саміту. Що там робити і взагалі що робити на таких типах івентів а-ля веб-саміт? Ти був, я був багато разів. Є прям персональний експірієнс, це не те, що ми там десь в книжках або в постах в Фейсбуці, або в Threads це знайшли і почали це вам транслювати. Ні, кожен з нас має свою відповідь тут, тому ми зараз подискутуємо і дамо вам фідбек, по суті, де не помагає вам веб-саміт, і такі виставки, як веб-саміт, я маю на увазі по масштабу. Тому давай, погнали це, з'ясуємо. круто, да. Сьогодні цікава тема. Друзі, ми побачили, що компанії не те, щоб не вміють обирати конференції, вони йдуть трошки за таким. За попсою. Всі туди їдуть на веб-саміт, я теж повинен там бути. Там. Одне діло, коли компанія каже, я хочу бути в тренді, куди зараз рухається там, не знаю, індустрія, я хочу поспілкуватися з людьми, я не ставлю цілі ніякого продажу, там їдуть мої маркетологи. Це одна річ. Ми тут з тобою за те, щоб мати результат в продажах. І ми кажемо про те, коли ми ставимо цілі, щоб вони щось привезли. Я пам'ятаю кейс того року, де компанія одна нам каже, хлопці, ну ми так вирішили, ми поїдемо на веб-саміт. Я говорю, а чому саме? Ну там вже багато людей. Я говорю, ну окей. А що, які цілі? Ну, ми хочемо знайти продажі. І чим ви займаєтесь? Ми дизайном займаємося, дизайн-агенція. Ну окей, ну спробуйте, я не знаю, так, там, напевно, є стартапи. Нічого вони не привезли з точки зору контракту. Але чому? Тому що незрозуміло саме, який оферінг, яка таргет-група. Ти ж розумієш, що там таргет-груп на веб-саміті, ну просто тисячі, напевно, напрямків, з ким працювати. Ну, і це є проблема. Ну так, але вони зробили велику кількість партнерств, зараз їх будуть розвивати, да, тобто прямі продажі вони не зробили, і ми тут нічого, по суті, та й насправді вони особливо нічого не очікували, тобто в них очікування були нормальні. Але коли ми бачимо очікування а-ля, так, ну що, компанія рік збирала гроші на цей івент, Так. ми виділили купу грошей, бус, ну, купили будку там цю. Так. Їдуть 4 сейли, їдуть там команда пресейл, якісь бізнес-аналітики, бізнес-девелопери. Коротше, купа людей їде, CEO їде там, 8 людей їде. Стоять 3 дні, а потім нічого не відбувається. Або зовсім мало на протязі там років йде процес закриття. От давай, чому? От чому так у більшості? По-перше, ти береш вправду дуже конкретний кейс, там з конференцією великою в Римі, команда готувалася, купляла стенд, бюджет всієї цієї штуки там більше 50 тисяч доларів для компанії, багато селзів. Але знаєш в чому ще раз? Ну, типа, а чому ми їдемо саме на цю конференцію? Я завжди задаю це питання. От хто там буде з таргет-групи присутній? В мене, знаєш, перші сумніви, коли ми купляємо стенд, це будку, да?
Ми вже лімітовані тим, що ми стоїмо на місці і вже працюємо з вхідним трафіком. От для мене завжди ніколи це не працювало. Я не знаю, як для тебе. Тому що люди підходять, один хоче авторучку, інший хоче щось дізнатися, але здебільшого хочуть значок або наклейку на телефон. І ти думаєш, блін, як з цього трафіку виловити людину? А от коли ти таргетовано береш нішеву маленьку конференцію, ти розумієш, яка таргет-група там буде. Там не буде 70 тисяч людей, а там буде 1500 людей, наприклад. І ти їдеш, в тебе є оферінг для цієї таргет-групи, оце інша історія. Ну, в мене був досвід успішний з будками, коли я працював Head of Sales в Web з 2015 року, мені здається. Ми багато зробили таких от прям трейд-шоу. Ми об'їздили всю Європу і Америку з будкою, нормально ми в це вкладалися. Тут дійсно було, знаєш, там івент від івенту. Один івент спрацював, інший взагалі нуль. Особливо це для нас було дуже цікаво дивитись, як в Америці це відбувається, наче великий трафік, дуже багато спілкування, все класно, але вони розуміють, що ми не локальна компанія, а просто тут є entity. Класно поспілкували, зрозуміло, але закривати їх практично було неможливо. В Європі була інша історія, да, там краща конверсія була і кращі були контакти, тому це від регіону ще дуже залежить. Але в цілому ти правий, що компанії думають про просто аля, ну там же багато людей буде, значить, великий трафік, значить, ми когось точно зачепимо. От такий банальний висновок, чому ми вибираємо поїздку туди. Я от, знаєш, завжди спираюся на те. Це перший ключовий фактор, по якому я обираю конференцію. І я намагаюся зрозуміти, хто туди їде. І вправду це складно сказати, можливо, з нового сайту, тому що там вони анонсують спікерів, умовно. Там тобі не скаже нічого, що спікер Златан Ібрагімович, футболіст, буде на івенті і типа щось Та буде. вони недоступні, ніколи не були доступні ці спікери, до Ну, них 100%. підійти неможливо взагалі. Да, і тобі ця інформація нічого не скаже. Я не думаю, що ти там таргетуєш Златана Ібрагімовича, але і питання в іншому. Я завжди хотів зрозуміти, окей, не дають доступ до тих, хто був, хто є на івенті, наприклад, планує бути, да? Можливо, зарано, ти ж аналізуєш, да, ще. Але я завжди дивився в LinkedIn, по постах, по хештегах, по івентах, які були вже створені до цього. Який рівень людей? Що там за компанії? Хто туди їздив? Які були пости? Ти перевіряєш LinkedIn по хештегам, і ти вже складаєш, починаєш картинку. Це перший такий лайфхак, який треба робити. Тому що це основа вибору конференції. Якщо там нема твоєї таргет-групи, далі будемо говорити, чого ще потрібно мати. Ти просто, ти впусту їдеш туди. Ну так, як ми з тобою, знаєш, там планували цей випуск, ми дискутували на цю тему, і особливо мені сподобався там момент, коли ти сказав, ну якщо у вас портфоліо складається там більшість кейсів, у вас з відповідною, ну там, експертизою або нішою, як ви будете доводити своїм там навіть потенційним тим клієнтам, які сказали, так, давай зустрінемось, що ти от прямо експерт в їх там ситуації і в їх ніші. Ти там працював постійно з хелскером. Поїхав на веб-саміт, а там просто публіка, а давай мені дешевий веб-сайт, а давай мені дешеву апку, а давай мені щось там дешеву якусь інтеграцію, а давай мені щось дешеве. А зараз, тим паче з цим вайп-кодінгом, так взагалі дуже важко пояснити, чому ти коштуєш там $50-60, коли люди на Lovable там створюють такі гарні лендоси, такі гарні апки на Base44 створюють. І ну дійсно ти так дивишся і думаєш, блін, ніхера собі, як воно працює, все класно. І ти зустрічаєшся з таким навайпкодженим на веб-саміті. І він тобі такий, слиш, а чого це стільки грошей стоїть? І от починається дискусія, а ти такий, та ми там в хелскері, та у нас там 500 років досвіду, та ми там у нас доктора наук працюють, та у нас там такі взагалі складність проєкту. Воно йому взагалі не впало. Це нерелевантно його історії. Він думає, як перенести свій новоіпкоджений проєкт далі на свій хостинг і домен і підкрутити якісь інші історії, а йому твоя експертиза просто нерелевантна. Дуже чітко, навайпкоджений, це супер слово. Так от, дивись, і тим паче зараз, ми з тобою там на цьому тижні зустрічалися з компанією, яка займається організацією івентів, концертів, конференцій і так далі. Ми З просто компанією. В 15 ринках вона працює. Так. Арміна Ван Бюрена возить. Там просто
І, Топ-компанія, походу. і я до чого? Тут знаєте, що це зараз стільки івентів, стільки конференцій, якісь там мітапів, нішевих якихось так подій, які відбуваються. Це огромна просто індустрія, і ти зі всіх от можливих варіантів, і коли в тебе є кейси в портфоліо, обираєш щось таке велике, незрозуміле, де буде ще сотня твоїх конкурентів, які просто теж їдуть подивитися, що там є, і ти будеш з ними там сражатися, умовно, і так далі, на одному полі. Чому? Тут теж мені дуже. От я не знаю, ну, типу, на конкурент. Чому вони всі на цьому веб-саміті? Я просто не розумію. Як це відбувало? Ну, типу, для мене веб-саміт вже не працює десь з 2019 року. Я- До ковіду. Я згоден. Так. Я ще до ковіду там половив деякі продажі, з 2016 по 2019. Потім я зрозумів, що це все переросло в такий просто медіа-івент, який просто гарно бути, щоб там розуміти якісь, куди все це буде далі йти, дивитись на якісь великі компанії. Стартапчикам там дуже допомагає там гроші збирати. Але в цілому це вже не є конфою, де люди, окрім того, що дивляться, ще й щось шукають. Так споплюжили веб-саміт аутсорсом, що там люди, коли чують, що ти з аутсорса, вони вже просто від тебе відмовляються, тікають просто від тебе. Що тут важливо, да? От на що ми дивимося, коли ми радимо там конференції компаній? Ми обов'язково дивимося, хто туди їде, тому що це основа. Тобто, все одно ми завжди playing around ICP. Нам треба це зрозуміти. Потім найголовніше це подивитися ваше портфоліо на ваші кейси. Де у нас strongest delivery? Які у нас кейси є в портфоліо? Де в нас цикл продажу там найкоротший, якщо нам зараз треба пайплайн дуже швидко підживити, наприклад, і так далі. І ми це все дивимося для того, щоб обрати якісь нішеві штуки, де ми можемо проперформити. Але знаєш, я зараз зловив себе на думці, що не кожен великий івент є неефективним. Я був 4 роки тому на MWC. 4 роки. Але прикол в тому, що це велика конфа в Барселоні, от зараз вона буде. Це телеком, це мобільні продюсери, там Nokia, Samsung, там всі є, умовно, і так далі. Але в чому прикол? Вона нішова, але вона велика. І ти повинен мати, наприклад, дуже чіткий оферінг під там телеком, наприклад, або, наприклад, там під IoT. І тоді ти там можеш бути там ефективним. Да, там квиток коштує 1000 євро, там нема таких зальотних компаній, там є компанії, які їздять на MWC, наприклад, там 7 вже разів, там 8 вони були, вони постійно туди приїжджають, і ти їх можеш там виловити, але конфа дуже ефективна, і я там зловив свою продаж. Але прикол в чому, що я знав чіткий оферінг під телеком, чому я туди йду, і чому моя експертиза може бути для них релевантна. А івент, так, він теж великий, але нішовий. Так, давай так. Якщо у компанії є гроші, а що зараз в 2026 році дуже так під питанням. Знов, хто би думав, да, що весь аутсорс такий крихкий до LLM-ок. Все, LLM-ки почали чуть краще працювати цього року. Все, весь аутсорс сервіс девелопмент під питанням. Це дуже було для мене так незрозуміло. І якщо у вас є раптом гроші, ще залишились в IT-компанії, ви вибрали стратегію бути всюди, то це спрацює. Але це стратегія не на один рік. Я знаю одну компанію, яка їздить на веб-саміт вже там 4-й або 5-й раз. З кожним разом вона чіпляє там якісь минулих лідів, яких вона там зустріла 2 роки тому, там 3 роки тому. І таким чином вона доконверчує. Люди звикають, дійсно є ця компанія, вона постійно присутня, причому присутні одні й ті самі люди. Це знаєш, як в португальському ресторані там 40 років тому відкрились, і от зараз там вже дідусі та бабусі працюють, і це прям вже історія. От як ми з тобою з подкастом цим. Не можна зрозуміти Salesmates без Антона і Льоші. Да? Це вже така константа тут. І отак от і з будками цими великими мас-медіа івентами. Але можна багато кого там зустріти. Треба перше пам'ятати, що всі продажі, вони, як і всі продажі, будуть дуже довгі. Ви не зможете закривати там hot leads, прямо от зустрілися, наступний день вам вже дали команду на аутстаф або проект.
Тобто, якщо там людина, вона захоче поговорити зі всіма аутсорсерами, тоді, і чисто на персональному коннекті зрозуміти, з ким вона хоче працювати. Якщо дуже приємна людина, не пушить, не давить, не навісає, поводить себе комфортно, все, з цією людиною далі йдуть працювати. Якщо людина прям агресивно вибиває ці гроші, про неї забувають. Друге, ви ж знаєте статистику, скільки стартапів доживає на протязі року? 1%. Ну, може, трошки більше, не пам'ятаю. Тобто, або вони не знайшли гроші, або вони знайшли якісь невеликі гроші, пішли тестувати свій маркет-фіт і не знайшли цього маркет-фіта, і все. І кожен рік ви працюєте з аудиторією, з великою, невизначеною ревеню функцією. Я маю на увазі їх як бізнес. Але з іншого боку, знаєш, якщо подивитися, нам можуть тут сказати, що ну окей, а в мене нема такої дуже чіткої експертизи, ярко вираженої. Я не можу поїхати на healthcare або телеком-евент. Мені треба щось ловити, і тому я їжджу на веб-саміт. Тому що там я можу знайти там не знаю, від стартапа, який сьогодні організувався, да, і вони поставили стенд. Easy. І до, там, не знаю, Microsoft компанії, умовно, і так далі. Треба вам думати як клієнт сьогодні. От ви клієнт сьогодні, ви отримали гроші від когось, там, від дяді, від тьоті, або ви накопили там це за все життя, і ви вирішили їх потратити на свій проект мрії. І ви маєте зрозуміти, що почне робити цей клієнт, як ви, да? Які його потенційні рухи, що він буде шукати. Він полізе на Upwork, перебере там 500 всяких різних реквестів, хто йому що пропонує. Далі він буде намагатись це зробити сам через вайб-кодінг, вже цей модний. Так. Далі він пошукає своїх друзів, хто з ким працював, або хто може йому допомогти. Якщо він тут ніде не знайде для себе відповіді, він поїде далі, цей дядя або тьотя, на якийсь івент айтішний, софтверний, продуктовий. І буде там намагатись зрозуміти через інших стартаперів, як вони будували, тобто будувати свій нетворк. Так. І зустріне там вас, аутсорсера, який має сказати: друже, та що ж таке? Ти стільки часу вже витратив на всякі ці пошуки, переробки. Зрозуміло, що тобі дуже важко прийняти рішення працювати з аутсорсом, але процес виглядає так. Ми маленькі проєктики робимо для таких, як ти. От таким чином. Це не коштує космічних грошей. Це коштує, зрозуміло, кост який. І чому це досі існує як сервіс? Тому що ми працюємо з високим рівнем security, це буде гарно все розкладено по процесу, це буде пояснено тобі, як тобі далі це розвивати, якщо це все вистрілить. Ти будеш мати повне розуміння і контроль над виконанням цього проєкту твого. А вайб-кодінг – це прикольно, ти навайб-кодив. І що? І що далі, А раптом щось зламається, а раптом щось перестане існувати як LLM-ка, а раптом якась інтеграція від вас. І от з цим треба зараз працювати, з такими обжекшенами. Не приходити і не казати: ми $70 стоїмо, щоб намалювати тобі логотип. І не можуть пояснити, чому це так зараз стоїть. Люди, я дивлюсь, вони, я про бізнес-оунерів, які їздять на конфі. Вони не відстрілюють тренду, що на сьогодні реально у клієнта як запит. Вони живуть ще там 20 років тому, коли, знаєш, людина вважала тебе експертом, що ти просто можеш запустити комп'ютер, кнопку нажати, загрузити Windows, він такий: ніуя собі, оце просто експертиза в тебе, а ще 2 папки відкрити. А якщо ти там термінал запустив екзешний, то там взагалі люди просто віддавали тобі портфелі з грошами, типу, все, давай будуй. Дуже доречні речі кажеш. Ти і про Lovable, і про те. Давай так. Тобто, щось протестити, клієнт, з яким ти зустрілася, який на вайб-кодів через Lovable, да? Цього достатньо. Але ти повинен вміти
мати аргументи і сказати їм, чувак, для тесту це абсолютно ок. І ти вже там щось протестував, і навіть тобі перші гроші, можливо, заплатили. Але далі ти будеш зіштовхуватися. Там security, раз, два, три, чотири, п'ять. Ми це все проходили. Ми зробимо тобі таку інфраструктуру і структуру самого проекту, що ти будеш мати це scalable продукт. І люди не розуміють, що клієнт змінився. І от коли вони зустрічають на вейп-кодженого такого, вони думають, складно, а я ж раніше говорив тільки рейд, і цього було достатньо. Та, Недостатньо, друже, друзі. що складно, вони плюються, сміються з цих лідів. Ой, навайп-кодив, та що він там навайп-кодив? Ну так смійтесь, через 2-3 роки ви збанкрутуєте, тому що не змогли змінитись своїм офером. І потім буде клієнт з вас сміятись. Я останній ресерч читав, що клієнт настільки змінився в факторах вибору, тому що LLM-ки та всі ці інструменти дають можливості вже там просунутися в першій фазі девелопменту, що якщо клієнти такі, не клієнти, а IT-компанії не підлаштуються під цей тренд, вони просто програють цих клієнтів. Так, я ж йому кажу, треба казати, ти класний вибір зробив, ти правильно протестував, але тобі треба рухатися далі, а далі ти не зможеш рухатися суто в LLM-системі, умовно. 100%. Ми з тобою, давай так, ми з тобою велика консалтингова компанія, яка працює з айтішним бізнесом вже 10 років плюс. У нас багато клієнтів до нас приходять, з нами працюють. Ми кожен рік випускаємо якісь там кейс-стадії, оновлюємо портфоліо, допомагаємо клієнтам знаходити новий ревеню або втримувати свій ревеню, а не збанкрутувати. Так от, чому це виходить? Тому що ми пушимо фаундерів робити півоти і покращувати свої офери. Якщо ви офери свої будуєте на якихось success кейсів 10 років тому, то ви не в ринку. Все, ви збанкрутуєте дуже швидко. Ваша маржа там 10-15%, яка нет-маржа залишається після всіх проєктів, вона дуже швидко закінчиться. Пару місяців ви не будете мати можливості платити зарплати. Ще пару місяців ви будете пачками скорочувати свій персонал. Ще 2 місяці взагалі будете ви працювати як 2 фаундера або 3 фаундера. Все, більше нікого. Це чому? Тому що ви не чуєте клієнта і смієтесь з нього. Якщо з нього не сміятися, сказати, ми знаємо Lovable, це крута система, це зрозуміло, чому з'явилось, але ми покращуємо твій експірієнс в Lovable за рахунок таких речей. І якщо ви зможете це все збудувати і зробити, ви будете далі в ринку. Ні, все. Будете далі щось робити, працювати на когось, на якусь корпорацію. Це чітко на рівні того, щоб ти клієнта направляєш правильно. Тобто ти не нехтуєш тим, чим він займається, а ти знайшов коннектор, даєш йому розуміння. Давай так, з нашим продуктом. Ми почали першу тестову фазу на Lovable, але в нас є команда, яка нам відразу сказала, хлопці, це не може рухатися далі так. Ви коли тест завершите повністю, у вас буде повноцінний фронт, бек, буде архітектура і так далі. І ми це розуміємо. Ніхто нам не сказав, що ой, та ви там, на Lovable. І ми розуміємо, що буде наступна фаза і так далі. Але нам це пояснили правильно, розумієш? Ну, от. І зараз ми з ними працюємо, розвертаємо клауд-інфраструктуру свою і будемо все це далі мігрувати туди, щоб воно там працювало. Але івент. Далі буде там багато таких стартаперів, як ми. Так. От ми там через рік можемо теж з тобою на веб-саміті стояти і сказати, що от наш продукт самий найкращий продукт в Market Intelligence. І що? І що? Тут треба мати... Дивись, просто я от якраз цю тему і хотів зараз з тобою проговорити. Тобто, одне діло обрати конференцію, а друге діло проперформити на конференції. От зараз, знаєш, яку тенденцію я бачу? Що діли після конференції програються не на самій конференції, тому що навчити людину правильно говорити, строїти діалог, домовлятися за некстепі – це можливо. Це може кожен. Почути треба правильно ще. Почути людину. Тобто це можливо. Але те, що відбувається далі, він мені не відповідає через 3 дні після конференції, все, він мені казав, ми готові рухатися далі. Це вже прям катастрофа стає. Ви не розумієте, що відбувається після, наприклад, я останні навчання зараз проходжу, де SDR-ів навчають, і вони кажуть, що відбувається після 6-го фулапу. Друзі, після 6-го, не після 1-го, не дай Боже, 3 дні пройшло після конференції. І це наука, Антон. Це велика робота організувати зустрічі. Потім велика робота провести ці зустрічі на івенті.
правильно там почути клієнтів. Після велика робота опрацювати ці всіх клієнтів, тому що хтось буде дуже активний, хтось після цього буде мати сумніви. Він з тобою в моменті поспілкувався, сказав, так, це цікаво, потім поспілкувався ще з 5, вони сказали, ти що, дурачок? Оце важливий момент, друже, да. Знаєш що, от ти пам'ятаєш цю ловушку силзову, її треба проговорити. Силза питаєш, чому ти думаєш, що це може бути діл? Ми класно поспілкувалися. Я не зрозумів, що значить класно поспілкуватися. Вони думають, якщо була класна така дискусія, прикольна, ми щось там проговорили, це і є фактором успіху, наприклад, що ми його закриємо. Ні, друзі. Всі нормальні люди гарно спілкуються. Це у нас хамло, Особливо, що при зустрічі плюють, так, знаєш, так. тобі в обличчя Ну, просто. особливо, друже, європейці. Вони їздять на європейські конференції, але ви ж зрозумієте, європейці, вони ж не будуть вам там хамити якось там і так далі. Вони всі з вами класно спілкуються. Але це ловушка, в яку ви зараз попадаєте і кажете, ну, блін, цього достатньо, щоб закрити діл. Ні, недостатньо. І ми були такими зеленими сльозами. Я їздив, думав, ого, в мене opportunities. Ні. Зараз на останньому MWC я зрозумів, говорю, блін, 3 дні я тут знаходжусь, стільки всього. Але оті тільки 2, я вважаю, що вони найближче до закриття. І 2, Антон, 2, не 33, не 10, а 2. І знаєш, що сталося? Один з них закрився. Тому що рівень дискусії був настільки глибокий, я поговорив з CTO, потім до мене підійшов SEO, вони мені дали контакт, там ще рекрутмент там команди і так далі. Блін, я зрозумів, що оце буде ділом. Ти сказав, що у тебе 100 випусків подкастів? В мене не було 100 випусків подкастів. Якщо б я їм сказав, то я б ті 2 точно б закрив би відразу. Прямо там на MWC. То вони б тобі гроші би просто відразу би на івенті би перевели на картку. Ясно. Ну, Ні, вони б круто. сказали, ми хочемо до тебе в подкаст, да? Але давайте так, от просто сьогодні ми хотіли підняти дуже важливі 2 речі. Першу річ, як ви обираєте конференцію, чому саме ви на неї їдете. І другу, що перформанс на цій конференції, він ще більш важливий, ніж вибір. Але якщо ви помилилися в виборі конференції, то це набагато складніше вам буде там отримати результат, тому що у вас немає, наприклад, оферінгу і так далі, і так далі. І ось ми маємо таку ситуацію. А давай от ще одну важливу штуку скажемо. По-перше, не орієнтуйтесь на фідбеках друзів, які працюють з іншими клієнтами в інших IT-компаній з питанням: а що ти був на веб-саміті? Як там, продав щось? І вони такі: так, звісно, дофіга продали, просто мішок грошей привезли в Україну. І ви такі: о, все, це Golden Mine, поїхали, ми теж будемо там копати. Приїхали, ніхіра не зробили, тому що ви дуже сильно відрізняєтесь всім. Від рівня підготовки, від рівня продажу, від рівня потім мейнтенсу, ну, фоллоуапів я маю на увазі, рівня закриття і багато чого. І друге, якщо ви не маєте відповідь, чому ви їдете на цю конфу, і що ви там можете клієнтам нового розказати, і як офер показати, все, та віддайте ці гроші на хворим дітям краще. Що ви робите? Навіщо ви туди їдете? Ми з Антоном створили такий коротесенький чек-ліст, який він почав говорити. Перше, для того, щоб вибрати конференцію, чек-ліст. Перше, в якій індустрії ми працюємо, чи є у нас релевантне портфоліо, і чи ми реально сильні саме в цій експертизі. Перше питання ви задаєте. Друге питання, чи буде на цій конференції моя таргет-група, мій ICP, хто туди їде? Третє, ми це вже сказали, це оферінг. Чи є в мене відповідний оферінг? Не на рівні, що я не зустрічаюся з тими, хто вайп-кодить, а на рівні того, що я буду їм пропонувати, якщо навіть я зустрінусь з тим, хто буде стартап, який зараз там на Lovable щось робить. Третє – це оферінг. Четверте, який ресурс ми можемо мати для того, щоб поїхати на цю конфу? Не знаю, скільки селзів і так далі, там, чи будемо мати стенд і так далі. П'яте, чи достатньо часу на підготовку? От дивись, компанії попадають в це. Коли конфа? Через 2 тижні. Ви їдете? Так, ми їдемо. А ви забукали зустрічі? А що треба? Мінімум 1,5 місяці. Це наша статистика каже, що в тебе, якщо нема 1,5 місяці до конфи, ти краще на неї не їдь. Або не став цілі, якщо ти хочеш просто піти, поспілкуватися з людьми. Не очікуй, що ти там закриєш. Закриєш, буде круто. І так далі. І останнє, чи є система або процес, який ти налагоджуєш для того, щоб що? Потім відпрацювати з лідами після того, як ти з ними зустрінешся. Тому що в тебе точно буде багато мітингів, але те, що буде відбуватися
після того, як івент завершиться, це буде ключовим фактором успіху. Так. І чому 1,5 місяця? Зараз люди такі подумають, блін, а як мені за 1,5 місяця почати букати зустрічі, якщо там я купляю квиток, а апку для нетворкінгу відкривають за 2 тижні. Так от за 1,5 місяця ви готуєте новий офер, думаєте, кому відправляти ці інвайти на зустрічі, ICP, готуєте там якусь презентажку, тому що вам треба щось людям при зустрічі показати на планшеті, там якусь PDF-ку гарну. Тобто ви готуєте місяць маркетинг, а потім 2 тижні шпарите ці всі нетворк-реквести відправляєте і заносите їх в базу потенційних зустрічей з таймінгом, з чітким процесом. І що, Льоша, я хочу сказати? Якщо вам, друзі, цікаво підняти цей процес правильно на гарні лижі, у нас по популярності в консалтингі це одна з популярних сервісів, фреймворків, які ми продаємо IT-компаніям. Приходьте до нас на saleslabelconsulting.com, букайте дзвінок з нами, ми вийдемо, поспілкуємося, якщо ми зможемо вам це все допомогти, підемо вам покращувати конверсію на івентах. А чому саме? Тому що ми з Антоном, вдвох, я не знаю, відвідали більше 50, навірно, конференцій, які ви всі знаєте, і нішових, і великих, і маленьких. В нас було багато неуспіху, але було багато успіху. І ми зрозуміли, що не треба робити, а що реально треба робити. І от ми зробили дуже детальний фреймворк, по якому ми запускаємо зараз наші компанії, з якими ми працюємо, наших клієнтів, вони мають успіх. Приходьте, і у вас буде те ж саме. 100%. Мене вже на веб-саміт охорона не пускає, дивиться на мене, каже, пішов ти, дішовка зі своїм IT-аутсорсом просто. От. Не пройшов ти фейс-контроль, да, зрозуміло. Так, тому, народ, давайте нормально працюйте з івентами і не витрачайте гроші просто так. До чого був сьогоднішній подкаст? До того, що ви почали рік, ви плануєте конфи, і цей випуск не був суто про веб-саміт. Якщо ви його плануєте, це теж можливо ок. Ви, може, шукаєте експертизу, нові партнерства, і це нормальна історія. Але обов'язково поділіться, от мені дуже цікаво, поділіться в коментарях, як для вас, наприклад, зараз там працюють такі великі конференції, наприклад, як Веб-саміт, Viva, Tech в Парижі і так далі. Ви закриваєте з них, і що ви робите? Було б нам дуже цікаво з Антоном дізнатися. Все. А якщо ви не підписалися на подкаст, будь ласка, підпишіться, тому що це дає нам можливість рухатися далі, а ми продовжуємо. І що? 101-й подкаст. Я тебе вітаю. Погнали в 200. Так, ти що, на веб-саміт зараз збираєшся? Поїдеш на веб-саміт сьогодні? Ще не дата просто. Ні, так може ти заздалегідь почав готуватись, як ти казав. Ну це дуже заздалегідь, але оферінг я вже готую. Зараз тобі покажу. Окей, все, друже. Бувай. Дякую до тобі. Наступного. Всім дякую, всім па-па. Дуже дякую.